Вітаю всіх слухачів, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва». Сьогодні говоримо про те, і сьогодні будемо вести розмову з громадським діячем, активістом, адвокатом Вадимом Хабібуліним. Мої вітання. Дякую, вітаю. Реально протягти сьогодні взагалі до відповідальності ріелтора, адже послугами останнього користується чимало чи купівлі квартири, чи оренди квартири. І, можливо, взагалі варто, вона ж немає закону про ріелторську діяльність, так? Можливо, його слід ухвалити. Дякую. Нікого не можна притягнути. Навіть велика кількість випадків, коли люди приходили, наприклад, в банк, і банк пропонував... Наприклад, ось він не готовий, наприклад, дати кредит там на фірму X, але він пропонує інвестувати в житло у фірми Y. Ви брали кредит, заставляли своє житло, фірма Y зникала, пропадала, а банк зараз жодних питань до банку не можна поставити, крім моральних, тому що банк порадив, це не письмово, це була проста порада. В жодних документах, звичайно, про те, що банк вам рекомендував туди піти, нічого немає. Тому, вибачте, жодної відповідальності за це. За це є тільки одна відповідальність, саме ваша. Дякую. Особиста. Щиро, дорогі слухачі, я раджу вам, звичайно, прислухатися до порад, які ви щойно почули. Нагадаю, що у нас в гостях сьогодні був громадський діяч, активіст, адвокат Вадим Хабібулін. Я прощаюся з вами.